чесно кажучи, скучили за баскетболом у Запоріжжі 2,5 місяці. Команда не проводила домашніх матчів. Перший у нас КДОКу матч. Терал. Першого матчу можуть вийти вперед. Тихонов. Два очки. Вважається Джареду Терелу, який влучає з дальньої дистанції. Майк Кефір розбавляє цю компанію своїми двома очками. Більше 15 очок в середньому за матч набирає тут N2 від Терела. Краще побереги до наступних матчів, але Майалскіс. N1 від Майка Кефі і Кітер. Тимофієнко здалеку випробає, але не вийшов. Кефір розганяє швидку атаку. Класно розібрався Майк. Його відповідь. Чувакція виправдовує дистанцію. Щільно натхнення. Ось його прилітає від Майка Кефі. Тренувався, але бачимо, що... Дніпро веде одразу на Кравцова, йде Майалскас і виводить свою команду вперед. Запорізьці мінімально програють щит, 5-4 за підбираннями, швидка атака Мальчевський. І як бачимо, щось Валерій Плеханов приховував. Шундель, швидка атака, влучання, 3 очки Анатолій Шундель. Форчун, його відповідь. Шундель, повертає м'як Санону, така ось Санона. Від його настрою дуже на Форчун у нас тим часом відповідає рахунку. А зараз запорізьці дистанціювалися плюс 6, але Бобров. Міхеєв влучає. Іван Ленові 14 секунд на свою атаку. Санон на В'ячеслава. Результативний рахунок. Міхеєв забирається. М'яч. Нова атака у Запоріжжя. Міхеєв одразу далі виконує. Провести. Встигають повернутися запоріжці. Розкидали дніпряни. Анатолій Шундель. Кефі. Кефі. Брав бали. Санон на периметр. Забули про Корнієнка. Прочитав цей задум Ісуф Санон. І вже біля чужого кошика Ісуф. І заробляє 2 бали в стартовій чверті. Було. І лишається. Майалскас штовхається із Корнієнко. Майалскас. Лишається з м'ячем Майалскас. Розкидали запорізці. Дальній від Форчуна. І 3 з фолом. Джош Форчун. Вітається. Витиснув Форчун, але прилітає відповідь від... Тимофієнко знову лишається сам. Дніпро поперед. Кефі віддав на Тихонова. Тихонов витримав паузу. Кувати цю атаку. Іде на периметр на Майалскаса, той дальній виконує. Джетер на Тимофієнка. Тимофієнко цього ж приніс. Чай з дальньої сьогодні. Змінює Майка Кефі. Терел! Перехоплення від Запоріжжя і одразу втрата. Втрата від Тютова, і Терел наказує. Пунктом 51-51. Атака у Запоріжжя. Форчу. Чання і Віталій Мальчевський. Зараз перший невмічний КДОК у матчі. Вже в ногу м'яч прилітає В'ячеславу Боброву. Кефі! То третій чверть, рахунок 5-3. Пори Запоріжжя, лише 8 очок на 2. Пух Джеттер, його 2 бали. Форчун сам пішов на це підбирання, завис. Змів без проблем, а тут вже... Джеттер лишився сам. На сьогоднішній матч теж претендує мати місце у топі. Те, що запорізьці борються на рівні з таким суперником. Раз Аурімас Майалскас. Санон. Власне проти Корнієнка. Міхеєв з боями. Проривається Міхеєв. Тут Тихонов вигравши підбирання. Швидка атака у Дніпра.
Шундель на Тимофієнка, той дальній виконує і влучає. Станіс зараз 100% реалізації дальній Тимофієнка продовжується. Форчуна не вдалося. Від Маяускас. Кетті Форчун по черзі намагається підключати опцію у з реалізацією Дніпра. Це приїхні чверті. Мальчевський його влучає. Грицак. І Форчун так само зумів дотягнутися, але все це прибрав м'яч, прямі секунди на атаку, пішов прохід Кефі. Грицак героїчно забирає тут м'яч на чужому щиті. І є ще кілька секунд. Ще одна атака у Запоріжжя. Форчун дальній виконує і влучає. Надзвичайно важливе влучання від Джоша Форчуна. З рахунком 78-76 баскетбольний клуб Запоріжжя сенсаційно перемагає Дніпро.